Ми тут проводимо весь свій вільний час після вже школи, після уроків. У нас є обідня перерва, тут моя кімната вже, ми тут спимо. Для 15-річної Вероніки Великоберезнянська школа-інтернат вже стала другою домівкою. Дівчина тут і живе, і навчається. А ще, коли потрібно, відвідує відповідні процедури, які полегшують її самопочуття, адже з дитинства має проблеми з бронхами. Це кімната ароматерапії. Ми тут часто відвідуємо цю кімнату. Нам включають тут інгалятор, кладуть цей столик сюди. Ми тут як дихаємо вже цими маслами лікувальними, які нам потрібно для здоров'я, для самопочуття. З нами лікарі тут займаються, це на інгалятори нам підключають, ми дихаємо всім. Ми відвідуємо часто цю кімнату, кожен клас окремо. На період карантину дівчина, як і решта вихованців школи-інтернат, повернулась додому. Втім, звістка про можливе закриття закладу дівчину дуже засмутила. Ні, я дуже не хочу, щоб закривали, так як я 10 клас закінчила. На початку року була така сама ситуація. Ми давали інтерв'ю наш клас. За менших дітей ми переживаємо. Ми ж як вони, як нам брат і сестра молодші, ми за них дуже піклуємось. Обурила звістка про закриття закладу і дорослих, в тому числі і батьків, вихованців і працівників школи. У понеділок 13 липня вони на території школи-інтернат санаторного типу вийшли на акцію протесту. Кажуть, днями почули, що заклад хочуть ліквідувати, а тому вийшли, щоб висловити свою позицію. Я або на роботу маю ходити, або сидіти з дитиною, так як зараз сьомий місяць. Сьомий місяць, я від держави не прошу нічого. Зараз заклад перебуває на балансі Закарпатської обласної ради. Днями у переліку питань сесії з'явився проект про ліквідацію школи. Люди кажуть, наразі вона єдина в області для дітей з серцево-судинними та легеневими захворюваннями, а тому не можуть дозволити допустити її закриття. Ваша позиція і всі доводи, які були озвучені, я їх всіх донесу. Олексію Геннадійовичу. Для того, щоб рішення було прийнято правильно і неупереджено. Одна з активних учасників акції протесту – Ольга Грищенко, колишня вихованка школи. Каже, зараз один із синів теж змушений тут навчатись. Я поїду заробити, я не можу з дому піти, бо ніхто з лікарів не буде ходити за моєю дитиною і давати йому гормони. Уявіть, скільки батьків відразу і скільки вчителів залишаються без роботи. І ті батьки, яких діти тут учаться, теж лишаються без роботи, бо вони просто будуть сидіти зі своїми дітьми вдома. То хіба майбутнє наше? Моя позиція, щоб цей заклад був збережений обов'язково, тому що я тут навчалася, тут хороші працівники, тут хороші вчителі, і я за те, щоб дітки тут були. Бо якщо відкрити закон про повну загальну середню освіту, там в перехідних положеннях, розділ 10, частина 8, чітко записано, що санаторні школи, інтернати за бажанням, власників або засновників, трансформуються в типи навчальних закладів. На даний час це ліцей з обов'язковим збереженням пансіону. Щодо передачі із Закарпатської спільної власності територіальних громад обласної у спільну власність територіальних громад району, я думаю, що доцільніше би було тоді вже передати у власність громади Великоберезнянської. Якщо то буде санаторний заклад, то все одно, перебуваючи на балансі Березнянської громади, він може бути наданий в оперативне управління тим, хто згідно законодавства може здійснювати фінансування і управління таким закладом. Тим часом на сайті Закарпатської ОДА з'явилася інформація про Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат. Трансформація Великоберезнянської санаторної школи-інтернату в ліцеї передбачена законом України про повну загальну середню освіту, який вступив у дію у березні цього року. Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат як цілісний майновий комплекс передають в управління Великоберезнянського району з умовою, що у закладі продовжать освітню діяльність. Особливість закладу, що тут можуть і проживати впродовж навчального тижня учні з віддалених гірських населених пунктів, сполучення з якими особливо у зимовий період є ускладненим. Усі учні санаторної школи-інтернату продовжать навчання за їхнім місцем проживання. Інтереси працівників будуть забезпечені відповідно до чинного законодавства. Діє департамент освіти і науки щодо перетворення санаторній школі-інтернаті не викликані власною ініціативою і є лише забезпеченням виконання вимог чинних законодавчих норм. Також питання щодо подальшої долі шкіл санаторного типу підняли й на позачерговій сесії Верховної Ради. Зокрема, прийняли рішення, що санаторні школи-інтернат мають змінити тип закладу відповідно до потреб громади.
Засновники мають змінити тип закладу, реорганізувати або ліквідувати його протягом року з дня набрання чинності змін до закону. При прийнятті рішення органи місцевого самоврядування мають послугуватись потребами громади. Вже 16 липня відбулася сесія Закарпатської обласної ради, однак це питання не було на розгляді. Ми разом із нашими депутатами від Закарпатської області розробляємо можливість цієї фінансування цих шкіл за рахунок державного бюджету. Як ви знаєте, було прийнято рішення про фінансування цих шкіл. Те, що їх треба оптимізовувати, оскільки вони не є максимально заповненими, це можливо і буде, що буде не три такі школи, а залишаться тільки два для того, щоб оптимізувати бюджети. Але на сьогоднішній день всі три школи залишилися. Це питання було знято з розгляду, оскільки воно не пройшло обговорення, не пройшло належного вивчення, тобто до наступного навчального року ці школи будуть працювати. Тож наразі як вихованці закладу, так і їх батьки сподіваються, питання з фінансуванням закладу вирішити вдасться. І Великоберезнянська загальноосвітня санаторна школа-інтернат буде існувати і надалі.